кілограмова біла хлібина з борошна вищого ґатунку зросла в ціні за рік на понад 1,5 гривні. Житній або житньо-пшеничний хліб подорожчав на гривню за кілограм. Це не межа, тому що всі складники хлібобулочних виробів виросли в ціні. Якщо на початку сезону ціна на пшеницю продовольчу становила 5500 гривень за тонну, зараз це вже 7700 гривень за тонну, тобто 40% відбулося зростання цін. Радник президента Українського клубу аграрного бізнесу Володимир Лапа розповів, за їхніми розрахунками хліб подорожчає на 8%. В принципі, 8% зростання ціни хлібу – це ті темпи зростання, які були ще на початку поточного календарного року. Тобто ми не виходимо на якісь такі екстремальні зростання цін, але певне зростання цін в межах 10%. Проте навіть такі коливання в ціні на хліб можуть бути дошкульними для найвразливішої верстви населення. Звісно, далі добре вдари. І так не доїдаємо, не допіваємо, що це правда. Я пенсіонерка, я пенсія маленька, воровати не пійдеш, правильно? Дуже тяжело дуже. Для пенсіонерів погано, пенсії ж маленькі. Навіть гривня скрізь відчувається різниця. Власник пекарні Ярослав Білостоцький каже, раніше вони випікали хліб та хлібобулочні вироби. Але згодом пекарня припинила виготовлення хлібу. Причина – останнім часом його споживання значно знизилося. За останні 5-6 років в Україні, а також в цілому світі, йде зменшення споживання хлібу. Це десь приблизно 10% в рік йде падіння. Виробники хліба розуміють свою соціальну відповідальність перед українцями. Тому кажуть, що підняття ціни – це вимушений ринковий фактор, а не бажання отримати додатковий заробіток. Ірина Постолюк, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».